Не виходив з квартири, позбавився мобільного телефону та постійно змінював операторів мобільного зв'язку. Правоохоронці затримали винуватця смертельного ДТП на Адміральському проспекті, в якому загинула 15-річна дівчина. Як з'ясувалося, підозрюваному 28 років. Він безробітний, раніше не судимий, але перебував під слідством до ДТП. Свою втечу з місця ДТП чоловік пояснив переляком. Каже, що не зрозумів того, що зробив. Після ДТП чому не зупинилися? Номерний знак демонтували з автомобілю, намагалися сховати? Я чесно, в той момент мені можна вирізати 3 години часу і забити про мене. Після втечі чоловік переховувався в орендованій квартирі свого приятеля на вулиці Каманіна. Під час обшуку правоохоронці вилучили докази, що свідчать про його причетність до аварії, у тому числі ключі від автомобіля та свідоцтво про його реєстрацію. Нагадаю, 4 листопада на Адміральському проспекті водій автомобіля «Опель» скоїв наїзд на 2 пішоходів, які переходили дорогу переходом і втік з місця аварії. Унаслідок ДТП 15-річна дівчинка загинула на місці, а 21-річного хлопця було доставлено до лікарні з переломом ноги.